Любов Черепаха розповідає, за два тижні до початку змагань припинила тренування, берегла спину після тривалої реабілітації. На чемпіонаті Європи встановила новий світовий рекорд для жінок у ваговій категорії – понад 75 кілограмів. Виконала 251 ривок 12-кілограмової гирі. Я свою побіду посвятила великому Запорожжю і 9-му полку оперативного назначення Національної гвардії України. Всім мобілізованим воєнослужащим 9-го полка. Цього року вперше хвилювалася перед виходом на поміст. Але не через конкуренцію, а через те, чи вистачить часу, аби показати те, на що здатна, каже спортсменка. Я виступала по коефіцієнту, тому що моя суперниця італіянка, вона моложе мене. Ну, мы как бы в одной возрастной категории, но в весовой категории она легче, больше, чем на 10 килограмм. То есть она выступала в категории до 65 килограмм, а я выступала в категории свыше 75. Вот. И у нее коэффициент был 2,375. А у меня коэффициент был 2,044, поэтому, чтобы сопоставить, она поднимает 100 раз гирю, а я должна поднять 130, чтобы было вот одинаково у нас по коэффициенту. Ще одне золото до скарбнички збірної на першості континенту у Польщі принесла представниця Дніпропетровщини Єлизавета Єраскова, яку вперше готувала до змагань запоріжанка Любов Черепаха. 13-річна дівчина підняла 71 раз дві гирі у ривку. Она на помосте расплакалась. Она вот так вот рукой махнула, потому что она не вытолкала то, что она хотела толкнуть. Загалом на чемпіонаті Європи в Польщі брали участь 16 країн. Збірні України вдалося вибороти друге місце у загальнокомандному заліку. Також українці встановили 5 світових рекордів. Анна Червата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.